вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. У Тернопільській міській лікарні номер 2 запрацював рентген-кабінет з новим обладнанням. У 5 мільйонів гривень обійшлася реконструкція вулиці В'ячеслава Чорновола у Тернополі. Майже 150 осіб сьогодні вранці стояли у черзі до міського району електромереж, щоб подати показники електролічильників. У Тернополі репрезентували артбук, присвячений життю та діяльності етнографа-колекціонера черниці Северини Парелє. У Тернопільській міській лікарні номер 2 запрацював рентген-кабінет з новим обладнанням. Це універсальний пересувний палатний рентген-апарат, сучасний флюорограф та рентгенологічне обладнання. Медичну техніку придбали за кошти з міського бюджету за програмою «Здоров'я тернополян». Загальна вартість трьох апаратів – 8 мільйонів 800 тисяч гривень. Це нове рентген-флюорографічне устаткування для обстеження пацієнтів. За словами лікаря-рентгенолога Ігоря Бобика, на відміну від старого устаткування, за допомогою нового апарата лікар може побачити результати обстеження в режимі онлайн. За допомогою цього апарату можна зробити рентген і обстежити внутрішні органи людини. Швидкість обстеження. Тобто, якщо раніше в нас тут були черги, треба було проявити цей знімок, зафіксувати його, дати на руки людині і писати, тоді лікар пише заключення. Зараз це все робиться швидко, передається безпосередньо лікарю на стіл його робочий і обробляється інформація, і дається заключення. От, по-друге, це є зменшення навантаження самого обстеження на пацієнта, оскільки раніше на старих апаратах люди отримали велике навантаження рентгенівське, тому що це є опромінення, ікс-промені, то зараз це відбувається десятки рази менше, це навантаження на самий організм людини. Зараз зображення можна збільшувати, тобто якщо в нас цікавить якась окрема ділянка, ми можемо її збільшувати в енний раз, кількість разів, і більш скрупульозно обстежувати цю ділянку. Зараз ви бачите, як проводять обстеження поперекового відділу хребта пацієнтки. Це робить лаборант відділу на новому цифровому рентген-апараті Полістаді М. Це цифровий флюорограф. Ним можна робити флюорографію, обстежувати грудну клітку, череп, руки, ноги, шийний відділ. Це універсальний пересувний рентген-апарат для новонароджених, які народилися із патологією. Він коштує 1 мільйон 200 тисяч гривень. Апарат встановили у реанімаційному відділенні перинатального центру. Це для тих малюток, яких, скажімо, є якась певна, родилась з певної патології, і так далі, ми тоді обстежуємо тих малюток на рентген-апараті. Це спеціальний рентген-апарат тільки для таких новонароджених дітей. Він теж цифровою обробкою, теж може передаватися онлайн і так далі. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. У 5 мільйонів гривень обійшлася реконструкція вулиці В'ячеслава Чорновола у Тернополі, відкриття якої відбулось сьогодні о 15-й годині. Зараз наші журналісти готують репортаж про цю подію. Ви побачите його трішки пізніше в ефірі. Сьогодні зранку біля тернопільського підприємства електричних мереж утворилась черга. Тернополяни хотіли подати показники електролічильників, встановлених у помешканнях. На 10:45 у черзі було майже 150 осіб. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Це будівля Тернопільського міського підприємства електричних мереж на вулиці Івана Франка. Тернополяни стоять у черзі, щоб подати показники електролічильників. Це переважно люди літнього віку. Кожний місяць люди так стоять. За що спитатися? А за чим стоять? Стоять, що ж таке показувати, показники. По телефону не беруть, а туди дадуть, приходять назад, ви неправильно здали, і перераховують, пишуть. Там таку страшне, що страшно подумати. Ми приходимо сюди багато людей і стоїмо дуже довго, тому що приймають показники тільки з 28-го числа. По-перше, це дуже мало. І на пошті, щоб здати показник, треба платити за це, за показники. А ми пенсіонери, ми не маємо можливості платити два рази. Приймали показники за світло з 25-го хоча б, з 25-го, так і з 26-го, так як за воду і за газ. Аби подати показники, тернополянка Марія Тиш відстояла у черзі півтори години. Я кожен місяць здаю показники, і от сьогодні відстояла півтора години в черзі.
Ну і так майже кожен раз. Ну, буває, що чуть менша черга, але в основному треба годину потратити, вистояти тут, щоб здати показники. Це погано, тому що от зима починається, далі стояти на вулиці. От, ну, треба, щоб якось було краще обслуговування. Одна каса зараз закрита, віконечко одне. Тернополянка Марія Іванюк каже, що раніше у міському РЕМі можна було подати показники і одразу оплатити за світло. Тепер каси немає. Я зверталася до начальника, чому тут нема каси. Він казав, що приказ з Києва прийшов. Я попросила, щоб він показав приказ з Києва, він мені не показав і каже, що немає. І тепер черга така, що так має бути черга? Ми пенсіонери, ми не можемо так довго стояти, в нас тиск, ми хворі люди. Чого ми маємо стояти, показники давати в такій черзі? За коментарем ми пішли до начальника міського РЕМу. Секретарка у приймальні пояснила, що його на місці немає. Порадила підійти до заступника. Ідемо до заступника начальника міських електромереж. На жаль, він зачинений. Юрист підприємства не назвалася і говорити на камеру відмовилася. Пояснила, що стояти у черзі не потрібно, бо показники можна подати телефоном або через скриньку, яка встановлена при вході у будівлю РЕМу. Тільки що вийшла, не знаю, інспектор чи хто вона така, і сказала, що можна передзвонити на гарячий телефон, гарячу лінію телефону. Але скільки я пробував дозвонитися, я ніяк не міг дозвонитися по цьому номеру телефону. І це так практично вже на протязі півтора року. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Наші кореспонденти так і не змогли додзвонитися до начальника Тернопільського міського району електромереж Мирослава Синенького. Спочатку він не відповідав, а о 16:30 абонент знаходився поза зоною досяжності. Також ми декілька разів телефонували на гарячу цілодобову лінію, де можна подати показники лічильників. На лінії вибивало помилку. Зазначу, показники лічильників можна подати і через електронну систему. Для цього потрібно зайти на офіційний сайт «Тернопільобленерго», обрати район, населений пункт, ввести адресу або особовий рахунок і ввести показники. Нашим кореспондентам вдалося подати покази лічильника через електронну систему. Сьогодні у бібліотеці номер 4 для дорослих репрезентували артбук, присвячений життю та діяльності етнографа-колекціонера черниці Северини Парельє. Вона народилась у Настасові Теребовлянського району. Донька – єврея корчмаря, яка стала християнською черницею. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. У нас прекрасна виставка. Над виготовленням артбука, присвяченого Северині Парельє, працювали семеро художників, 15 вишивальниць, майже десяток майстрів народних ремесел. Сестра Северина була етнографом, і наша бібліотека також етноцентр, і ми тому вирішили робити про неї артбук, тому що вона дуже багато зробила як для Тернопільщини, так і для України загалом. До створення артбуку долучилися наші читачі, наші партнери. Портрет Северини Парельє намалювала викладач Тернопільського вищого професійного училища технології та дизайну Надія Кармазин. Текст артбуку писав наш відомий поет Олег Герман. Це також така родзинка нашого артбуку, що ручне письмо каліграфічне. Долучилися майстрині із творчого об'єднання «Берегиня», які відшили зразки вишивки, які були в етнографічній колекції Северини Парельє із Стемфордського музею, із Львівського. Часом на загальних виставках обласних. Художник-педагог Надія Кармазин розповідає, портрет Северини Парельє дався їй непросто. Фотографій там таких дуже чітких нема, такі загальні. Ну, з інтернету ми взяли фотографії чорно-білі, і я їх вирішила зробити акварельними олівцями під старовинну фотографію. До створення артбука долучилася і вишивальниця Олександра Ситник.
Мені цікаво було відтворити взірець, в якому зібрано не просто якісь хрестикові взори, а де є дуже багато технік. От якраз на цьому взірці представлені і верхоплут, і набирування, ланцюжковий шов, тамбурний шов, пряма лиштва. І от саме цим мені було цікаво, що в одному невеличкому взірці є дуже багато технік застосовано. Артбук, присвячений життю і діяльності Северини Парелє, поповнив колекцію бібліотеки, яка сьогодні налічує 5 мистецьких книг. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. У 5 мільйонів гривень обійшлася реконструкція вулиці В'ячеслава Чорновола у Тернополі, відкриття якої відбулось сьогодні о 15-й годині. Як це було, бачила Анжела Шова. У ці хвилини відбувається урочисте відкриття реконструйованої вулиці В'ячеслава Чорновола, ремонт якої тривав 3 місяці. І зараз ми бачимо, що 20 дівчаток з ансамблю юних барабанщиць ведуть за собою святкову колону. Після цього виступали духовий муніципальний оркестр «Волі», творчі колективи тернопільських музичних шкіл номер 1 та номер 2, зокрема викладач музичної школи номер 1 скрипалька Оксана Дунець. У цей же час в іншій частині вулиці люди долучалися до акції «Символічний ключ від файного міста». Вони приносили ключі, які були у вжитку, згодом їх мають переплавити і виготовити один великий символічний. Ми з акцією робили для того, що ми збирали наші ключі, які працівники нашої бібліотеки, а також читачі наші приносили, а також ті, які приходили повз нашу акцію, повз нашу виставку. І ми збирали це ключі жителів нашого міста, який буде переплавлений у символічний ключ від міста. Я поставив старий ключ, яким ми більше не користуємося, для того, щоб з нього зробили один великий. Начальник управління культури Тернопільської міськради Олександр Смик розповів, символічний ключ від міста облаштують на реконструйованій вулиці В'ячеслава Чорновола. Людей цікаве, де він буде стояти і яка його буде вага. Вага буде залежати від того, скільки ключів містяни здадуть, скільки поділяться своєю енергетикою, і така буде і об'єм, і вага. Щодо місця, то воно визначене, воно буде стояти на вулиці Чорновола, тому що це вхід в місто, і від залізничного вокзалу хотілося б зробити символічний вхід і дещо ритуальний. Зазначу, згідно з проєктом на вулиці Чорновола реконструювали проїзну частину, розширили тротуар, комунальні служби міста повністю замінили водопровід, відремонтували каналізаційну систему. Всього, за словами міського голови Тернополя Сергія Надала, на ремонтні роботи витратили 5 мільйонів гривень. Акти виконаних робіт зараз перевіряються відділом технічного нагляду. Однозначно ми впевнені в тому, що буде витрачено коштів менше, ніж ми виділяли, тому що ми виділяли відповідно до проектно-кошторисної документації, а практика показує завжди, що є певна сума економії. Вона може бути незначною, але вона переважно завжди є. Тому ми впевнені, що в межах тих коштів, які виділені, тих коштів вистачить для того, щоб провести роботу. На оновленій вулиці викорчували старі дерева та висадили 25 червонолистих кленів. Начальник управління житлово-комунального господарства Тернопільської міськради Олег Соколовський повідомив, озеленення вулиці – це ландшафтна композиція, яка називається «Пурпурний подих». Цей подих коштує біля 100 тисяч, тому що дерева дорогі і дуже дорогий посадковий матеріал. Ну, зараз взагалі дуже дорогий посадковий матеріал. Плюс привезені вони практично з-під Польщі. Це на територію країни, але з-під Польщі. Це їх дуже важко було знайти. Знайшли, бачите, вони всі 5-річні, 7-річні. Це великі дерева. Зараз під кожне дерево влити спеціальний розчин, який посилює кореневу систему. Окрім того, на вулиці облаштували велодоріжку, 5 велопарковок, 5 ваз з декоративними барбарисами, встановили 7 лавок. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Сьогодні у Тернополі розпочався 6-й всеукраїнський турнір з вільної боротьби на Кубок міського голови. У змаганнях беруть участь спортсмени 2004-2009 років народження, 20 команд із 18 міст України та команда з Білорусі. Перший день змагань розпочався попередніми сутичками. У них боролись 90 пар спортсменів.
Ми зараз знаходимося у спортивному залі Тернопільської третьої школи. За кілька хвилин тут відбудеться всеукраїнський турнір з вільної боротьби. Бачимо, хлопці і дівчата 2004-2009 років готуються до попередньої сутички. На килимі тренуються спортсмени Житомирщини. Ми розраховуємо на перемогу. В Тернополі на змаганнях ще не був ні разу. Мені цікаві ці змагання. Я приїхав сюди, щоб поборотися і здобути медаль. А також ми дуже довго, дуже велику дорогу проїхали, були дуже втомлені, вес дуже ганяли. Перші на турнір приїхали борці з Білорусі. Ми з Ілеєю тренуємось разом, ходимо на тренування, їздимо на усілякі змагання. Ну і ось приїхали до цього Тернополя. Тут дуже гарно і сьогодні будемо показувати результат. Перший день змагань розпочався о 16:30 попередніми сутичками. Першими після жеребкування на килим вийшли Костенко Олександр з Лозової Харківської області та Калюжний Ілля з Токмака Запорізької області. Переміг у попередній сутичці Ілля Калюжний. Це спорт сили, але і розуму. Головне туди не поспішати і перед тим, як щось робити, подумати. Я був перший жеребець, Саші не було, бо це було важко. Попередня сутичка виявляє переможця там групи, якщо там є дві підгрупи, переможця групи, і потім воно проходить до фіналу. Ці хлопці проходять до фіналу, переможці тих груп, і зустрічаються в фіналі між собою. На турнір приїхали 180 спортсменів із 18 міст. Організатор турніру, директор Тернопільської дитячо-спортивної школи номер 1 Катерина Барабаш розповіла, що на цих змаганнях діти випробовують свої сили перед чемпіонатом України, який відбудеться в листопаді у Бердянську. Діти побачать свої сили, вони набираються досвіду, це маленькі діти і для них дуже важливо. Вони потім в подальшому з тими суперниками зустрічаються, але долають страх, бо вони вже тут, вже були, вони вже бачили, вони вже знають, що вони в подальшому мають робити. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. На цю пору у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 20:40. А також долучайтеся до нашої фейсбук-сторінки «Новини ТТБ. Обласне радіо». Побачимось.